Вас вітає Little Angel Supermodel! І це довгоочікуваний фінал нашого проєкту. У минулому випуску дівчата виїхали на фінішну пряму на ковзанах. У незвичному дефіле на кризі визначили трьох суперфіналісток. Анну Данилюк, Софію Масліву та Анну Хайдукову. Саме у цих учасниць однакова кількість отриманих фото в номінаціях. Але переможницею стане лише одна дівчина із найбільшою кількістю балів з усіх випробувань. Оцінки підбиватимуть від усіх членів журі, які брали участь з самого початку нашого проєкту. Інтрига зростає! Завершення другого сезону. Фінал. Це перша масштабна світська подія у житті наших учасниць. Тому ми вирішили створити по-справжньому дещо особливе. Ми вирушаємо на наймасштабнішу фешн-подію дитячої моди та стилю. Вечірку Little Angel. Прическу я дуже довго робила, 2 години, я чуть спати не хотіла. А макіяж мені зробила мама, вона завжди дуже гарно робить макіяж. Хоч він і простий, але дуже гарний. Ще 8 ранку я побігла бистренько-бистренько на зачіску. І я з неї з самого ранку. Потім зразу після зачіски мені зробили мейк. Я пішла додому, почала готуватися. Я навіть дома нічого не їла, я просто сіла і поїхала сюди. То, що дуже багато людей, це дуже класно. І ти можеш більше людям показати свій наряд. Підбирали різні прикраси для показу. Підбирали саме гарне плаття, щоб потім бути на дискотеці. Тут треба показати себе як найкраще, тому я з 10 ранку на макіяж, на зачіски. Дуже все подобається, все дуже круто зроблено, організовано. Цей захід дуже масштабний, один з масштабніших, на який я була. Дякую за організаторам. Мені тут дуже подобається, тут все дуже гарно, все, не знаю, надзвичайно красиво. Я купила нові туфлі, готувалася 3 години у перукарні, також фарбувалася та робила круту зачіску. Я вчилась ходити на каблуках, тому що раніше не вміла. Я 2 дні готувалася до цього і думаю, що я зможу пройти. Цей проєкт просто змінив моє життя в повні рамки. Я стала більш впевнена, почала не більш так боятися сцени. Там глядачів буде багато їх. Сьогодні тут присутні близько 300 гостей. Серед запрошених – усі партнери та друзі нашого проєкту, які впродовж 6 місяців спостерігали за трансформацією юних леді у справжніх супермоделей. Дівчатам випала найвідповідальніша місія кінцевого дефіле – останньої колекції вечірніх вишуканих суконь бренду «Polardi». Фінальний вихід на зустріч нагородженню не оцінюється. Проте хвилювання відчутне. Я готувалася десь 2 чи 1 день, тому що я не вміла ходити на каблуках, а це був єдина обув, яка підходила мені до цього плаття. Мені треба буде її тримати в руках. У нас сьогодні новорічна вечірка. І я так розумію, новорічна казка, дворічне казкове дефіле. День ходила перед зеркалом і робила якісь пози. Звичайно, хвилююся, але думаю, що справлюся з показом. У мене є одна проблема, в мене порвався 1 туфель. Я не знаю, я собі зробила такий виклик пройти в ньому, тому що в мене нема варіантів других. Але знаю, що буде. Надіюсь, що в мене все вийде. Не стати на своє плаття, тому що від Polardi плаття дуже круті, і щоб їх, не дай Бог, не порвати. Ми з мамою фарбувалися, робили макіяж, записалися на зачіску у салон, ну і підбирали одяг. Не пропускали репетиції, та все виходило. Взяла з собою гарний настрій, також зробила зачіску, макіяж і підготувалась до сьогоднішнього свята. Цей показ буде завершувати усю вечірку і розпочнеться дискотека. Я думаю, що ми маємо показати клас, тому що ми учасниці проєкту і ми мали за цей час навчитися багато чого. Ми будемо рекламувати сукні Polardi, вони мені дуже до вподоби.
Вся увага прикута до подіуму. Затамовуємо подих і бурхливими оваціями вітаємо головних героїнь цього дня. Зустрічайте, учасниці другого сезону проекту Little Angel Super Model. Треба посміхатися. У мене все-таки
побачити, яка я є насправді. А я все-таки пропоную не втрачати час і одразу перейти до нагородження. Запрошуємо до слова режисера та редактора проєкту Little Angel Supermodel Анну Боричко, директора модельної школи Little Angel Віру Ковальчук та фешн-фотографа та стиліста проєкту Яну Смірнову. Вас дуже успіваєш полюбити за це час. Ви настоящі, ви відкриваєтесь. Спасибо вам, прежде всього, за вашу іскренність. Очень рада, як ви всі змінились і виросли, і улучшились, стали прекраснее, чем були до проєкту. Ви дійсно, як алмазики, огранились в бриллиантики. К сожалению, победит одна. Я еще не знаю даже, кто это. И спасибо Little Angel за таких моделей, с которыми приятно работать. Я знаю, что трошки хтось Яну може и боїться, але завдяки ній, повірте, ви досягнете найвищих висот, тому що такого фотографа, як вона, стоїть пошукати. Я теж хвилююся за вас. Але пам'ятайте, що кожна з вас для нас переможеться. Я люблю вас усіх однаково. Ви всі молодці, кожна по-своєму. Хтось акторська майстерність, так? Хтось дефіле, хтось фотопозування. Ну, всі дуже гарні сьогодні, просто надзвичайно. Я вами пишаюся. Вважаю, що треба зробити таку інтригу. Ми почнемо нагороджувати усіх учасниць. Кожна учасниця сьогодні отримає свої призи, адже кожна перемогла найголовніше над самою собою. Кожна зробила дуже великий вклад в себе, і я переконана, що у кожної із вас дуже велике майбутнє. Хочу вам нагадати, що впродовж останнього тижня у нашому профілі в соціальній мережі Instagram тривало голосування за приз глядацьких симпатій. Тисячі наших глядачів, близьких та небайдужих людей віддавали голоси за своїх фавориток. І просто зараз ми дізнаємось, хто отримує титул «Міс глядацьких симпатій». Глядачі усі вболівали палко за своїх фавориток. Потрібно було зайти і просто поставити лайк під фото учасниці своєї фаворитки. І за підсумками цього голосування другий приз, крім основного, отримує Басистюк Дар'я, вашій овації! Перед вами вони – фіналістки другого сезону. Ми навіть уявити не можемо, що коїться в цей момент у них в головах. Кожна із цих дівчат створювала себе сама, долала надважкі випробування, навчалась на своїх помилках. І попри складнощі, не зупиняючись, завжди йшла уперед. За сумою усіх суддівських балів,
З першого до останнього випробування визначено бронзу, срібло та золото проєкту. Фотографій було однаково, але за кожне випробування ставилися бали. І от саме за підсумками цих балів було визначено третє, друге та перше місце нашого проєкту. Бронзу у проєкті Little Angel Super Model отримує Данилюк Анна, ваші овації! Срібло нашого проєкту стає учасниця надзвичайно талановита, надзвичайно харизматична дівчинка, яка з першого випробування і з першої програми сміливо давала інтерв'ю, яка знає собі ціну і яка має дуже велике майбутнє. Срібло нашого проєкту отримує Хайдукова Анна! Маслієва Софія стає переможницею другого сезону проєкту Little Angel Super Model. А нагороджує нашу переможницю учасниця телевізійного проєкту на новому каналі Супермодель по-українськи Юлія Дихан. Переможниця нашого проєкту отримує поїздку до Києва, де для неї створить образ найкращі б'юті експерти нашої країни. Отримує портфоліо від провідного фешн-фотографа нашої країни Олега Фенікса та друк в модному журналі LK Model. Ваші овації! Софія, я хочу тобі вручити сертифікат на зйомку, на публікацію в дуже крутому журналі. І я хочу пожелати тобі, щоб ця зйомка, ця публікація були для тебе самым продуктивным стартом в твоей карьере. У тебя много впереди, у тебя огромные, все двери открыты. Главное – труд, упорство, никого не слушай, делай все, как ты считаешь нужным. И главное, помни, поддержка от твоей семьи, потому что такой поддержки, как семья, не даст больше тебе никто. Поэтому ты молодец, я тебя искренне поздравляю. И завершить это нагородження все-таки хочется найціннішими обіймами, найціннішим скарбом, який має кожна наша учасниця. Це обіймами їх батьків. Адже усі ці люди пережили з ними падіння, перемоги, усі випробування. Вони надихали та підтримували. І сьогодні кожна із наших мам підготувала для своїх дівчат особливі подарунки. Друзі, ця історія не завершується, а лише бере свій початок. Ми вітаємо наших учасниць із стартом нового етапу у їхньому житті. Почала вільніше говорити українською мовою, я почала розповідати з історії дуже гарно, мої друзі мене
захопленням слухають. Мені дало впевненість у собі, дало правильну ходу. Я буду приймати ще більше різних конкурсів і не перейматися за те, що я буду програвати, а йти далі, ще вище до своїх мети. Я хочу піти далі навчатися в школі моделі Little Angel, але потім подивимося, як буде. Я хочу дуже продовжити свою модельну кар'єру, хочу стати топ-моделлю по-українськи, хочу участвувати в різних фотосесіях, показах, ходити, показувати колекції різних дизайнерів. Дякую за мене, що ви мене полюбили. Я бажаю вам гарного року, звичайно, дуже багато подарунків. Проект мене підштовхнув, тобто в мене ще було до цього якісь сумніви, можливо, я не зможу бути де моделі. Але проект мене от прям зробив мій твіт, і я вже підписала з модельним агентством контракт. Мене завжди приглашають на всякі фотосесії, там рекламувати якийсь одяг, і мене дуже часто приглашають, і надіюсь, що я далі буду займатися модельником. Буду шукати далі, думаю, можу продовжувати співпрацювати з модельною школою Little Angel, розсилати якісь фото своє агентство, буду якось писувати. Так я буду продовжувати свою модельну кар'єру, я в цьому, можна сказати, профі. Буду брати участь у різних конкурсах та здобувати опит. Буду продовжувати далі модельну кар'єру, мені це подобається. І думаю, ну, чим далі я буду йти, тим краще в мене буде виходити. А ми дякуємо усім та кожному за те, що впродовж 6 місяців були разом з нами. Вдячні за ваші перегляди та підтримку нашим учасницям. Я вам побажаю те, щоб ви ніколи не здавалися, завжди йшли до своєї мети, щоб ви були завжди щасливі і щоб всі ваші мрії завжди швидко здійснилися. Всім українцям я бажаю щастя, здоров'я, гарного нового року і всього самого найкращого. Наступний рік у вас був просто самий крутий. Якщо ви хотіли потрапити на цей проект, щоб обов'язково саме ти виграв, щоб все у вас було в цьому році добре і все складалось. Дорогі глядачі, я бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, щоб всі ваші заповітні мрії збувались і щоб все було якнайкраще. Ну, перш за все, бажаю вам вірити у себе і у свої сили, ніколи не здаватися і завжди йти до своєї мети. Я бажаю вам щастя, перш за все, здоров'я, успіхів, щоб вас все вдавалося і всі ваші мрії збувалися. Не забувайте, що ви є жіночними та красивими і записуйтесь у школу моделей Little Angel Supermodel. Хочу побажати щастя, добра і всього самого найкращого, щоб збувалися всі ваші заповітні мрії, бажання. Я вітаю вас з Новим Роком, щоб цей новий рік був для вас щасливий, щоб всі були здорові і щоб пожелаю вам миру. Нехай у 2020 році ви будете у колі виключно позитивних та доброзичливих людей. Переживайте лише приємні емоції, радійте кожному прожитому дню. Даруйте радість та посмішки оточуючим. І нехай цей новий рік стане особливим. Дякуємо, що були разом із нами. Це був проєкт Little Angel Supermodel. Далі найцікавіше.